Можна бабуся чи дідусь на місці може прийти і скористатися можливістю отримати той чи інший сервіс електронний, який є безпосередньо в Міністерстві юстиції. Тобто якусь отримати інформаційну довідку чи запит можна, прийшовши в бюро. Не потрібно буде там знаходити десь комп'ютер чи просити когось допомоги. Коли бабуся прийшла у бюро, їй надають можливість робоче місце за комп'ютером, якщо вона не володіє, то їй нададуть допомогу. Їй роздрукують і ту довідку, і той запит, і все, що їй необхідно. А як ви знаєте, у нас широкий спектр надання електронних сервісів. І цей кабінет електронних сервісів, він також є безпосередньо в Міністерстві юстиції найпрогресивніше. Бо тільки ми відкривали в Міністерстві юстиції ті реєстри, які не відкрило ще зовсім жодне міністерство. Ми об'єднали, ми надали можливість користуватися іншим. Тобто, відповідно, громадянин може користуватися тими послугами, які є зараз вкрай необхідними для кожного громадянина.